Вітаю глядачів першого місцевого. Це проект Стіна, і після місячної перерви ми відновлюємо свою роботу. Отож, сьогодні ми вибрали темою сьогоднішньої нашої програми медична реформа. Про це зараз багато пишуть, багато показують, говорять, сперечаються. І ось цього тижня ці суперечки дійшли до рівного. Тема сьогодні це. Одна з частин цієї медичної реформи, те, що називається госпітальна рада, і як цю госпітальну раду вибирали у Рівному. Те, що ефір буде і тема непроста, ми вже зрозуміли тоді, коли почали запрошувати сюди гостей. І, як виявилось, ті, хто мали би сюди прийти і пояснити людям, а що ж буде далі, тим більше це стосується нашого здоров'я, нашого життя, раптом з різних причин не захотіли і не змогли сюди приходити. Ми з режисерами програми вирішили, що буде справедливо, аби прізвище тих людей, кого ми запрошували, хто не прийшов на програму, озвучить. Ну, отож, ми запрошували Олександра Довженицю, депутата міськради від партії «УКРОП». Він відмовився від участі від програми. Юрія Сухого з той же партії «УКРОП». Любов Романюк з громадського контролю, депутат міської ради, Володимира Кудріна з радикальної партії Ляшка, Юрія Осіпчука, депутата Рівненської міськради від партії «Свобода», і він же начальник обласного управління охорони здоров'я, Андрія Бортніка, депутата обласної ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», Олега Керпяка від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» і Віталія Бойка, депутат обласної ради від БПП «Солідарність». Тобто запрошували ми фактично всіх, перепрошую, і Олександра Курсика, депутата від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», і Назарія Поліщука від об'єднання «Самопоміч». Тобто ми запрошували депутатів від всіх політичних сил, які представлені в міській, в обласній раді, однак депутат сьогодні у нас тільки один. Отож, я зараз представлю тих гостей, які знайшли час, знайшли, не знаю, мабуть, сили прийти до нас на телеканал, аби вам пояснити, що ж нас чекає в медицині найближчим часом. Отож, біля центрального мікрофона у нас Віктор Іськів, це начальник управління охорони здоров'я Рівненського міськвиконкому. Доброго вечора. Юрій Поліщук, лікар, ветеран АТО і один з кандидатів, так би мовити, від громадськості, якого пропонували в цю госпітальну раду. Добре Юрій вечір. Лазаревич, голова правління благодійної організації «Мережа 100% життя Рівне». Василь Височанський, заступник начальника управління охорони здоров'я Рівненської облдержадміністрації і депутат Рівненської міськради фракції громадського контролю Святослав Стельмащук і журналіст Інна Білецька. От такі у нас гості. Хтось прийшов, хтось не прийшов, але для розуміння ми почнемо, власне, з невеличкого сюжету про минулу сесію міської ради, на якій і голосували за представників до госпітальної ради від Рівного. Дивимо. Попереду кілька годин другого пленарного дня. Переділ бюджету, кількадесят земельних питань. І головне, втаємничений до останнього список делегатів до госпітальної ради. Питання, яке з місяць жваво обговорюють рівняни, навіть рейтингові голосування в інтернеті за кандидатури влаштовують. Влада всіляко тримає інтригу і резонансне питання ставлять на сам кінець. Далі найцікавіше без коментарів. Нам потрібні голоси і активні люди, які будуть в госпітальній раді відстоювати інтереси міста Рівного. Адже нагадаю, що госпітальний округ включає Корецький, Гощанський, Острозький, Костопільський, Рівненські райони. І ОТГ. Там деякі ОТГ, хоча маленькі, але мають там по одному два представника. Тому консолідована пропозиція депутатських фракцій, голів фракцій на нараді виглядає таким чином. Прізвища людей, які делегуються від міста Рівного госпітальну раду, ще раз нагадаю, це 9 чоловік. Ще раз наголошую, що ми будемо гарантовано відстоювати всіх 9. Два рази повторили неправду, Сергій Богданович. Ну, тому що згоди не дійшли. Ви так і кажіть, що декілька політичних партій вирішили зробити отак. То ви говорите правду. Це наша ініціатива звернутися до Києва, але відповіді ми ще не маємо.
юридично якби ніякого підтвердження тому, що ці голоси будуть враховані. Чи ви сюди будете вписані, чи не будете, ви будете мати одинакове право дорадчого голосу, що ці всі фамілії. Так що це все дурнички, не треба людям... Я перепрошую, Саш. Це звичайна маніпуляція. Говорити, що вона матиме дорадчий голос, це маніпуляція, розумієте? Я не хочу говорити слово «розвод», тому я називаю це маніпуляцією. Давайте дорадчий голос буде мати ісків, жодних питань немає. Але Вікторія Михайлівна не громадський активіст, вона медик, вона управлінець, вона фахівець, розумієте? І ми ламаємо списи за право. По дальшому русі, в місті Рівному. От я вам кажу зараз як людина, яка цим займається, яка це бачила зсередини, як документально, так і по всьому. Тому починати говорити тут про якісь моменти. Да? А я скажу, Ін, ви не хочете її біля себе бачити, тому що вона буде розкривати ваші корупційні схеми, розумієте? І вам так, і клас... Ви знаєте, я вас дуже прошу, вибирайте слова, бо це може в кінці кінців колись надоїсти. Пані Інна, у вас тільки один негатив завжди, він ваших передачок і всього. Один негатив тільки йде, більше але нічого. Я вам скажу, питання не в Покоївчук. А питання в місті Рівному, в госпітальному окрузі. Все, голосуємо. Пропозиція Паланчука. Голосуємо. За 25, проти 4, отримали 1, голосували 9, рішення прийнято. Інше голосування без смислу, голосуємо в цілому. Зараз я хочу надати слово Віктору Іськіву, начальнику управління охорони здоров'я Рівненського міськвиконкому. Пане Віктор, поясніть взагалі, що це таке медична реформа і що це таке госпітальна рада? Значить, госпітальна чим ви там рада, тепер будете займатися? Це одна з ланок медичної реформи, яка планується. Ну і, власне, госпітальна рада чи госпітальні округи – це вже те, що відбулося. Так? Тобто в нас є розпорядження Кабінету міністрів про створення госпітальних округів в Рівненській області. І є наказ Міністерства охорони здоров'я номер 165 про примірне положення госпітальних округів. Значить, згідно з цими нормативними документами в Рівненській області, повинно бути створено 3 госпітальні округи. Так? Це Рівненський, Сарненський і Дубенський з центрами в вказаних містах. В кожен госпітальний округ входять якби, суб'єкти, і вони відряджають туди в госпітальну раду своїх представників. Згідно формули, яка в наказі Міністерства охорони здоров'я вписана, визначається кількість членів цієї госпітальної ради. В даному випадку в Рівненську госпітальну раду повинно входити 26 чоловік. Потім з моменту, коли буде збільшуватись кількість ОТГ, ну, об'єднаних територіальних громад, кількість членів госпітальної ради відповідно буде пропорційно збільшуватися. Значить, в місті Рівне повинно бути від міста Рівного в госпітальну раду повинно бути делеговано 6 чоловік. Власне, відповідно рішення про делегування членів приймається на сесії. От як це відбувалося, бачили ви зараз самі. Члени затверджені, ще рішення до нас не доведено. Що таке госпітальна рада? Чим вона займатися буде? Госпітальна рада – це є дорадчий орган, який буде радити місцевим радам, як розвивати медичні заклади в межах госпітального округу. Місцевим радам, пане Віктор? Місцевим радам. Тобто ви будете радити обласній раді і міській раді? Міській раді. Ви будете радити міській раді? В даному випадку ми будемо радити тим радам, які входять в госпітальний округ. Тобто це Березне, я про райони називаю так, Березне, Костопіль, Гоща, Здолбунів, Острог. Міська рада. І місто Рівне, і місто Острог. Скажіть, будь ласка, на посаді начальника управління охорони здоров'я міста, вас мало повноважень для того, щоб на цей момент зараз уже радити Рівненській міській раді, як її вчинити з медициною? Вам потрібні ще додаткові повноваження як члена госпітальної ради, так? Особисто мені додаткових повноважень не потрібно, але оскільки створюється такий орган, який буде вирішувати, як буде розвиватися весь округ, а не місто Рівне. Звичайно, що треба в госпітальну раду людей, які будуть відстоювати думку міста Рівного. Так? Тобто, стосовно фінансування, це мова йде про місцеві бюджети,
про місцеві бюджети і кошти, які не заборонені чинним законодавством. Тобто це буде мова вестися про благодійні внески, ну, ще додаткові кошти, так? Тобто, ну, як ви вважаєте, чи допустимо, щоб з міста Рівного, перепрошую, щоб з міста Рівного кошти передавалися, скажімо, на Острог, чи, ну, я в лапках кажу, так? Тобто ви, як член госпітальної ради, зобов'язуєтеся відстоювати, власне, інтереси міста Рівного, тому звичайно, що ви керуєте закладів охорони здоров'я міста Рівного. Міста Рівного. А чиї інтереси, як член госпітальної ради, в такому випадку буде відстоювати начальник обласного управління охорони здоров'я, який, в принципі, зацікавлений відстоювати інтереси, ну, всіх медичних закладів, звичайно, області? В контексті і не надавати госпітальної комусь переваги, ради правда? Він буде відстоювати, в контексті госпітальної ради, він як представник від міста Рівного, він буде відстоювати інтереси міста Рівного. А ви не бачите в цьому якоїсь суперечності інтересів, конфлікту якогось? Він же ж керує всією медициною області. Він повинен ставитися як добрий батько до всіх своїх дітей. Чекайте, пані Інно, а я би хотів, от якраз є, ну, не начальник, але заступник начальника обласного управління. Ну, в чому взагалі інтерес? Я так розумію, що госпітальна рада, це мав би бути дорадчий орган, але не з середини, не з влади. Це мав би бути от з фахівців, які не є всередині процесу. Я тут нічого не бачу поганого, оскільки міська рада вважає за потрібним голову медичної комісії міської ради висунути членом госпітальної... Голову медичної комісії це кого маєте? Ну? Міської ради. Осіпчука мають на увазі. А, тобто, він же є голова... Він сьогодні... Питання в тому, що людина керує медициною області, всією, так? Тобто, однаково повинна ставитись до всіх медичних закладів, щоб всі були в рівних умовах. Ця людина раптом починає відстоювати інтереси медичних закладів міста Рівного, будучи в госпітальній раді. Я питаю, чи немає тут конфлікту інтересів? Можна особисто трошки іншим чином поставити запитання, я перепрошую. У мене одне питання до панів чиновників. А хто буде виконувати рішення, які буде інспірувати та ж сама госпітальна рада? Хто буде виконавцем тих рішень, які буде надавати як проекти рішення міської ради, селищних рад? Хто виконавець? Я не закінчую запитання. Дорадчим органом. Ще раз я хочу завершити запитання. Хто буде виконавцем тих рішень, які буде інспірувати госпітальна рада як дорадчий орган? І абсолютно правильно задала запитання. Чи може бути, що одна і та ж сама особа радить самому ж собі, як правильно використовувати наші гроші? Бо це наші гроші. Ні, це ви утрируєте, тому що госпітальна рада, вона буде виносити рекомендації, так? Місцевим радам. Місцева рада буде приймати рішення, дослухатись до тих рекомендацій чи ні. А от якраз у мене виникає тут одна, я от вас слухаю, ви начальник міського управління, а Сіпчук начальник обласного управління. Значить, тоді виходить, вони зібрались в госпітальну раду, плюс там є ще якісь люди, які теж є близькими до медицини і напряму пов'язані з чиновницьким апаратом. Вони сіли, придумали щось, порадили фактично самі собі те, що вони будуть виконувати. Тобто, я сам придумав, я сам проконтролював. Ви весь час забуваєте про те, що туди входять не тільки представники міста Рівного. Туди будуть входити... Дивіться, шести людей, з 26, два чиновника. Я про шість людей, які делегували... Три чиновника і три головних лікаря. Так, три чиновника, три головних лікаря. Шість чоловік, які делегували... Ми зараз говоримо про Рівне, не про, що, про якісь інші. Ну, оце, власне, це люди, які чого... в вертикалі. Постійно виривається з контексту це питання, що госпітальна рада – це рада на весь госпітальний округ. От що я намагаюся довести, що туди будуть входити представники як від Острога, так і від Березного, так тобто і від Рівного. Тобто ви хочете сказати, що лікар з Острога скаже, робіть в Рівному отак от. Так і не получить чого... пожарці від нього. Не в тому справа, вони будуть планувати кошти, скажімо, на п'ятирічку, вони будуть там рекомендувати, затверджувати, це, призначати. Це, не, скажімо, одна із функцій госпітальної ради скласти п'ятирічний план розвитку і змін ми... системи охорони здоров'я, які заклади розвивати, які заклади скорочувати, які профільні відкривати заклади, до яких зробити кращий доїзд. І це якби то цей план він включає, це і навіть, да, дійсно радити, але також це розробити фахово. Я сумніваюся, що
хтось, ну, багато хто каже, це просто дорадчий орган. Ну, насправді це орган, який повинен буде розробити документ розвитку в цьому госпітальному окрузі, розвитку взагалі подальшого медичних закладів, руху коштів. І, ну, я сумніваюся, що хтось буде докорінно його в подальшому вивчати. Ну, насправді цей орган, він зробить цей план, який потім буде затверджений і виконуватись. Дозвольте ремарку, дозвольте. Ми зараз говоримо про госпітальну раду, зараз забуваємо про цей законопроект, який прийнятий за основу в Верховній Раді. Так? Якщо цей законопроект буде прийнятий як закон більш-менш в такому вигляді, який він поданий, у нас фактично створиться ринок медичних послуг. І про що ми зараз говоримо, кого фінансувати, кого не фінансувати, це питання саме собою з часом відійде. Тому що потужний заклад, він буде мати змогу сам заробляти кошти. Заклад, який не може нормально надавати медичні послуги, він сам собою буде оптимізуватися. Ви ж ваш начальник управління охорони здоров'я дуже сильно переживає за первинку і вторинку, за їхнє розділення, так? А ми говоримо, що гроші ходять за пацієнтом, державні гроші за пацієнтом. Так, не самі на себе заробляти. Це суперечить, звичайно, кажете. Уже заклади на себе самі заробляють, уже нема перерозподілу коштів. Є перерозподіл коштів. Мені цікаво, госпітальна рада, як за задумом Кабміну і реформаторів, дає можливість висловитися всім членам цього госпітального округу. Тобто є ймовірність, що мали би почути лікаря з Березного, лікаря з Гощі, лаборанта з Острога мали би почути. Так? Уявимо собі, що ці всі госпітальні члени госпітального округу делегують представників своїх, які всі, ну, природньо там представники медицини, депутати, і уявимо собі, як представники медицини будуть відстоювати інтереси Гощі перед начальником управління охорони здоров'я, так у якого вони знаходяться в безпосередньому підпорядкуванні. Я дуже перепрошую, ніякого безпосереднього підпорядкування, на жаль, нема. На жаль, я сказав дословно, нема. Вони слухайте, сьогодні... вибачте, зараз всі медики, які працюють, починаючи від ФАПа, закінчуючи до обласної лікарні, над вами поржали. Вибачте на слові. Ні, я перепрошую, звичайно, що ні. Тому що це є органи місцевого самоврядування. Ми говоримо про лікарів, почекайте. Причому лікар? Головного лікаря призначає районна рада. Так само, як головного лікаря обласної лікарні. Тобто головний рада. Лікар районної лікарні так. Немає, ну, взагалі... Не в прямому підпорядкуванні. Начальника управління охорони здоров'я. Тобто, дозвольте. Ви прямо маніпулюєте. Я вступлюсь за пана Височанського. Абсолютно він сказав правильно, формально. Справді, начальник обласного управління не має відношення до призначення головного лікаря, чи не може попливати на якогось лікаря. Формально так. Реально же. Важлі впливу більш, ніж достатньо. І абсолютно вірно. Ідея сама взагалі госпітальної реформи, я зараз не кажу не про округ, не про раду, а про госпітальну реформу. Це реформа, якщо сказати простішими словами, це реформа евакуації. Це забезпечення, організація, точніше, забезпечення доставки одного будь-якого пацієнта з будь-якого точки госпітального округу впродовж години до госпітального центру. Це сутність всієї госпітальної реформи. Пане Юрію, у вас буде час, я вам дам. От у мене зараз запитання до єдиного, на жаль, на сьогодні депутата у нас тут в студії. Пане Святославе, поясніть мені одну річ. Оцей список, це, якщо чесно, за більше ніж півроку існування програми, це в мене вперше. Коли депутати масово з різних фракцій відмовляються йти на ефір, як тільки чують тему. Поясніть мені, як депутат, що відбувається і чому така ситуація? Ну, перш за все, це складна тема і для багатьох депутатів. Я переконаний, що багато і в цій темі і не розібралися. В цій студії простих тем не піднімали. Так, да, не піднімали. Але медицина, особливо, коли зараз багато йде реформ, і особливо в медицині, це дуже важка тема. Так, наприклад, як і земельна тема. Да? І що хочу сказати, чому не прийшли депутати? Ну, потрібно буде з ними індивідуально, напевно, з вами говорити. Я от прийшов і готовий вам спілкуватися на цю тему. Трішки, якщо можливо, можна розкажу про медичну самореформу, тому що назва нашої програми «Медична реформа» і «Госпітальна рада». От, якщо запитати нашого простого громадянина, чи хоче він реформи, всі бояться давати відповідь, чи да, чи ні. Тому що не знають, чи буде краще, чи погано. Але якщо візьмемо лікаря простого, мала зарплата. Візьмемо пацієнта, він не задоволений, тому що платить податки і мусить іти платити в лікарню. Так? Якщо візьмемо, так само влада не задоволена і суспільство, тому що постійно якась розруха. Завтра, наскільки я знаю, в Верховній Раді мають вже розглядати медичну реформу. І от ми говорили вже тут, так само їй наказали, що
основна мета, щоб гроші йшли за пацієнтом. Це так само, як діти. От дитина йде в інтернат, туди гроші йдуть. Іде в будинок сімейного типу, іде так само, гроші за неї йдуть. Тому так само передбачається в цій медичній сфері, що на первинку допомогу йде 310 гривень, розрахунок йде в рік на людину. Не знаю, мало це, багато, але зараз сума така. Передбачається, звісно, що буде лікарі сімейного типу, буде укладатися договір. І взагалі в Європі взагалі 80% коштів фінансування державне йдуть на первинку. Що стосується вторинної допомоги, то в цьому законопроєкті, в цих змінах, основні положення йдуть, ну, не відхрещуються від безкоштовної медицини, але чітко визначено, на що йде 100% фінансування медицини. Це йде на первинку, на екстрену допомогу, коли людина не знає, що вона заболіє, там щось трапилося. І третє, це вже випадки, коли людина знає, що вона помирає. Тобто там йде 100% державне фінансування. Я категорично з цим не погоджуюся, тому що, наприклад, як на мене, повинно ще фінансування бути 100% держави, це дітей, інвалідів, та також пологи повинні фінансуватися, щоб мама хотіла народжувати, вона знає, що не потрібно йти платити в лікарню, і що всі умови будуть забезпечені. Це я вважаю, що потрібно дати до цієї медичної реформи. Ну, а третій вже етап, це вже більш високо кваліфікований, там, непрофесійне надання допомоги. А що стосується також госпітальної ради, ми переходимо до неї туди. Госпітальна рада, це, як зазначив наш колега, то це, щоб від першого етапу до третього був мінімальний час, людина отримала максимальну допомогу. В зв'язку з тим і створюється ця госпітальна рада, була створена, щоб так само подивилися, де є заклади, де буде раціональне використання коштів, тому що ми бачимо, що і в районах є лікарні, які великі є. І що, на що йдуть кошти бюджетні? На оплату комунальних послуг, на утримання приміщень. Тобто має бути якась консолідація цих приміщень, так само як депутат робити. Вважаєте, в тому стані, в якому була сформована та частина, яка відрівнювала, це правильно, неправильно? Дивіться, як голосували? Кнопочки я голосував, так само в ефірі було показано сюжет, де Роман Стасюк говорив, що були якісь домовленості. Да, ми збиралися голови фракції перед сесією, але ми ні за що не голосували, ні за що не домовлялись, тому що було внесено пропозицію. Ваша особиста точка зору? Моя як би мало бути? Точка зору, що мали б йти туди і громадські активісти, так як ми саме озвучували наш представник нашої фракції, що замість головних лікарів, що туди війшли, я не пам'ятаю, що замість чиновників, що головних лікарів, щоб війшли представники там, от, громадських організацій та учасників. Ну, власне, я тут маю уточнити, бо я дивився список, коли говорять громадські активісти, тут потрібно розуміти, що це відверта маніпуляція по Ладічука. Це лікар, який лікував хворих, поранених в АТО. Да? Тобто людина, яка розбирається. Це людина, яка була довгий час заступником начальника управління охорони здоров'я, зараз не працює вже в структурі. Да? Працює. Ну, таким чином, працює, так? Таким чином. Ну, але вона була перед Іськівим, була начальником управління охорони здоров'я, тепер заступник Іськіва. Таким чином було це висвітлено, так сказати. Ну, наша пропозиція була не підтримана, ми не підтримували отакі складки, які були затверджені в нашій фракції. Я що вважаю, на рахунок от чиновників, представників виконавчої влади, да, можливо, і не потрібно, але на рахунок, якщо там депутат буде якийсь другий, так само він представник громадськості, якого вибирали. Але я не бачу зараз ніякої проблеми, наприклад, є проблема, звісно, є це тема дуже гаряча в суспільстві, але вже так відбулося, більшість підтримала в Раді. Я вважаю, що госпітальна рада, вона має бути самостійною, і на першому засіданні вона повинна прийняти своє внутрішнє рішення, що оці три кандидати, які війшли до Ради з дорадчим органом, вони мають право голосу основного. Тобто вони повинні прийняти, що вони голосують, як основні шість, так і вже відбулося. Тому, звісно, ми не задоволені, тому що наші пропозиції були не підтримані, але є от така пропозиція, от вона назріла. Хай зберуться з собою. От ви думаєте, на це підуть? Якщо було затрачено стільки сил для того, аби отримати правильний результат в сесійній залі? Ну, буде надіятися, що підуть. Не скажу результат, який я взагалі, знаєте, коли мені починають розказувати, що це не має значення, це дурачий голос, це дурачий орган, це він взагалі нічого не впливає, в мене зразу виникають отакенні сумніви. Тому що якщо це ні на що не впливає, чого докладається стільки зусиль, щоб отримати правильний результат? Дивіться. Ну, поясніть мені, от ви начальник управління охорони здоров'я. Є наказ Міністерства охорони здоров'я, так? У мене він роздрукований, от 165-й, про який мова ведеться, ага. Що таке госпітальна рада, так?
Ну тут чорним по білому більше нічого не написано, що це дорадчий орган. І, до речі, стосовно закладів охорони здоров'я, про які йде мова, які будуть входити в госпітальний округ, мова йде тільки про заклади охорони здоров'я, які надають медичну допомогу вторинного рівня. Мова не йде про первинку, як було зазначено. Мова йде тільки про заклади охорони здоров'я, які надають вторинну медичну допомогу. Тобто, ну, неважко оцих 10 листочків прочитати. Тому задати бути відповідь на моє запитання. Тоді чому? Ну, не знаю, чому навколо цієї теми такий ажіотаж зібрався, особисто мені не зрозуміло. Тому що, ну, покажіть десь тут, в цьому положенні, в цьому наказі, де є якісь інші функції госпітальної ради, крім як дорадчої. Віктор, немає цього. Пане Вікторе, ви бачили, який зібрався навколо цього ажіотаж? Ви не бачили, зрозуміло, чому. Ви не зрозуміли, абсолютно. Але ви його бачили, правда? Ну, я не скажу, що це був великий ажіотаж, але мені не зрозуміло, чому вам взагалі це взагалі ажіотаж. Чому? Я так, цього чому раптом, рівняни якісь з якоюсь активною позицією? Дозвольте мені закінчити. Активною позицією почали захищати заклади охорони здоров'я, які будуть входити в госпітальний пане округ з районів. Дозвольте так, мені, будь ласка, закінчити моє запитання. Рівне погане, воно буде гроші витягувати з районів. Так, попередньо хвилин 10 тому говорилося, так? Тепер уже навпаки мова йде, що активні рівняни хочуть про місто Рівне дбати, а погані чиновники хочуть його знищити. А ви зараз закінчили вже? Ви дозволите мені моє запитання вам поставити? І більше не будете мене перебивати? Ну, якщо ви Я вам буду дуже вдячна, не перебивайте мене, будь ласка. Пане Віктор, ви помітили ажіотаж. Ви бачите, що він є. Ви вважаєте Вікторію Михайлівну гіршим за вас спеціалістом, людиною, яка не здатна, дозвольте закінчити, я бачу, ви вже хвилюєтеся, яка не здатна відстоювати інтереси міста Рівного, яка не орієнтується в медичній реформі. Якщо ви бачите, ну, вас, ви від вас мене хоч один такий коментар чули? Я закінчу своє запитання. Ви чому помітили, ви його починаєте? Я вас питаю, помітили ажіотаж? Ви, я так розумію, не вважаєте, що Вікторія Михайлівна гірший за вас спеціаліст і що вона не буде відстоювати інтересів міста Рівного? Ви теж не вважаєте? І ви не знімаєте свою кандидатуру, не кажете, добре, нам головне представляти місто Рівне в госпітальній раді. Я піду. Нехай Вікторія Михайлівна буде. Тому що якась певна частина жителів Рівного, яких ми умовно звикли називати громадськістю, чомусь наполягає на участі Вікторії Михайлівни Покоївчук. Якась певна кількість депутатів, які так само представляють своїх виборців, наполягають на участі Вікторії Михайлівни Покоївчук. То чому до мене ви задаєте це питання? Не я приймаю рішення бути Вікторії Михайлівні там в госпітальній раді чи не бути. Пане рішення Віктор, приймають депутати міської ради. Пане Віктор, чому ви мені його задаєте? Мені я запитую вас, чому ви, помічаючи ажіотаж і говорячи про те, що вже терміново потрібно висунути наших членів від Рівного госпітальну раду, не знімаєте свою кандидатуру і тим самим не знімаєте цей ажіотаж, вболіваючи винятково за інтереси міста Рівного? Ваша думка така, що все, що піднімає громадськість, так, повинно обов'язково бути враховане і робити так, як диктує громадськість. А ви вважаєте, так ви розумієте? А я перепрошую, якби громадськість диктувала, громадськість заблокувала би роботу сесії міської ради і просто сказала, що будуть... Про що ми зараз тоді розмовляємо? Так, це не диктувала громадськість. Ні, це була б диктатура. Громадськість просила про одного члена, одного обов'язкового члена. Це не диктатура. Чому ви мені це питання задаєте? Чому ви не зняли свою кандидатуру? Ми мусимо перейти на рекламу. Зараз після реклами ми продовжимо. Залишайтесь з нами, далі точно буде цікаво.